Коли я дізналася, що ти купив квартиру, не стала одразу лаяти тебе, а просто шукала логічне пояснення твоєму вчинку. Синку, але я не знайшла нічого. Були особисті причини. Це пов'язано з тією дівчиною. Мабуть, причина у Ферісі. Синку, не думаєш, що це занадто? Чи не забагато честі для неї? Еміре, що вона з тобою зробила? Ще вчора ти поселився в готелі. Ми з батьком так зраділи. Мамо, це моє життя. Нічого не кажи і нічого не питай. Не муться, просто забудь. Добре? Добре, синку. Припустімо, ти купив квартиру, щоб вкласти гроші. Але тобі не обов'язково тут жити. Еміре, ти не повинен тут залишатися. Еміре, ходімо, синку. Ходімо з цього будинку. Ми купимо тобі квартиру. Це неможливо. Чому? Чому ти зі мною не розмовляєш, синку? Чому ти тримаєш усе в собі? Еміре, твої речі стоять біля дверей. Ходімо звідси. Просто покинемо цей дім. Мамо, заспокойся. Будь ласка, нічого в мене не питай. Я не можу. Не можу. Знаєш, мені більше немає чого тобі сказати. Я обіцяла Джану, на Новий рік я повезу його у Париж. Гарних тобі свят. Щасливого Нового року. Щасливого. Скажеш, не сумував за мною? Не скажу. Слава Богу, ти отямився. Твої коники тепер у минулому? Я готова про все забути. Хочу, щоб усе було як колись. Чим відрізняється сьогодні від колись? Це ти про що? Завжди так було. От і все. Санем, ти дома? Джансу? А чому двері... Ви? Я прийшов до Санем без попередження. Просто провідав її. Мені вже пора. Що це з дверима? Не уявляю. Не знаю, чесно. Мабуть, я їх на автоматі заблокувала. Ти так не робила. Мені дивно, що ти вимагаєш пояснень. Гільсун, мені шкода. Будь ласка, не зважай на те, що сказала Ханде.
Фаріха. Що таке? Нічого. Я просто хотіла попросити ручку, але знайшла. Дякую. Мехмете, це ж наш перший новий рік разом. Ми що, будемо сидіти вдома? Твій тато навіть вина не дасть випити. Це хер не вийде. Як я можу залишити батька і сестру і піти розважатися? Навіщо нам десь зустрічати Новий рік? Наче ми щовечора ходимо. Ми через них будемо стирчати вдома? Слухай сюди. В Нішанташі будуть народні гуляння просто на вулиці. Мабуть, виступатимуть зірки. Було б класно зустріти Новий рік там. Не можна, Сахер. Слухай, кажуть, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Старий рік, як кістка в горлі, годі з мене. Через маніяка, який переслідує Фаріху, ми повинні мовчки сидіти одне напроти одного? Сахер, думай, що кажеш. Добре. Ти чуєш, чуєш? Вона йому дірку в голові проїла цим новим роком. Що таке стається цієї ночі? Ми лягаємо спати і прокидаємося 1 січня. Ніщо не змінюється. Тату, я зберу сміття. Мехмете, зачекай хвилинку. Мені треба піти в котельню. Мехмете, поведи дружину, куди вона хоче. Ні, тато. Іди на зустріч. Вона тебе дуже просить. Ми рано ляжемо спати. Ідіть, хай розважиться. Завтра на вечерю я запросила Левента. Навіщо? Навіщо? Щоб ніхто з нас не був сам. Щоб ми стали сім'єю. Сім'я? Ти покликала і батька? Він у Росії. Безголова сім'я. Скажи чесно, ти не хочеш бачити Левента? Ні. Мені просто байдуже, прийде він чи ні. Я про це не думаю, і мені не цікаво, чи прийде твій старший син на новорічну вечерю, чи ні. Смачного. Санем збирається на зустріч у вузькому колі? Так. Вона піде до улюбленої сусідки. Санем, я погана людина? Ні, не ти погана людина. Погана Фаріха, бо вона змусила тебе цього хотіти. Ти когось побачила? Джансу! Куди ти дивишся? Ні. А я нікого не побачила. Дівчата, швидше! Доню, ти теж хочеш піти на гуляння в Нішанташі? Чого ти така сумна? Ні, мамо, у мене все добре. І правильно, доню. Відпустимо їх. Хай собі йдуть з Богом. Що нам там робити серед того натовпу? У нас тільки їжі, повечеряємо, подивимося телевізор. Феріха уважає лото, правда? Ми пограємо в лото з Феріхою, а о 12-й будуть танці, ви будете танцювати, а я буду плескати вам у долоні. Я вже приготувала вечерю. Ви сідайте у вітальні як гостя, я поки накрию на стіл. Так, так, так. Що я тут приготувала? Так, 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 так. Чудові тарілочки. Збризнемо їх лимонним соком і буде просто клас. Гюльсун, я приготувала твої улюблені страви. Глянь, глянь, Люба, глянь. Усе дуже смачно.
Я хочу, щоб вечір був бездоганний. Зробіть усе, як треба. Звісно, не переживайте. Моє вітання. Що діється? Новорічна вечірка. Дівчата, не пийте багато, чуєте? Новий рік, і вам хочеться розваг. Але прошу, без фанатизму. Мамо, мені доведеться дуже постаратися, бо цю вечірку організовує Ханде. Як знаєш. І не забудь, що я на вечірці у мами Ханде. Гаразд? Мені не ясно, за кого треба хвилюватися. А тато Ількера прийде? Я не цікавилася, чи його запросили. Але Ількер прийде точно. Я зустрічатиму Новий рік з Еміром. Попри все, я зустрічатиму його з самим Еміром. Ти що, купуватимеш подарунки останньої миті? З Новим роком. Пропустіть. Ви не бачили Ханде? Ханде, чому немає Еміра? Не знаю. І в готелі немає, я питала. Може, він зустрічатиме Новий рік з мамою та братом? Джансу, я не знаю, де він. Ти чимось засмучена? Іди розважайся. Ми зустрінемо Новий рік разом, а отже нам судилося й провести його разом. Ти упевнений у цьому? Абсолютно. Б'ємося об заклад. Добре, зустрінемо, побачимо. Здравствуй. Добрий вечір. Бюлент. Бюлент, як ти? Добре, дякую, як ви? Добре. Хвилююся. Прошу, сідай. Дякую. Що питимеш? Я налю всім. Сиди.
Бюлент. Прошу. Дякую. Усе красиво та дуже смачно. Це на замовлення. Фірму порадила Санем. Я не дуже вмію вибирати подарунки, тому купив символічно. Це тобі. Біленте, це для тебе. Символічно. Невбахар, це слово ідеально підходить для цього вечора. Символічний. Бюленте. Чудовий новорічний стіл. Фірма все приготувала. Вино, свічки. Затишок. Тут дуже затишно, правда? Мій незнайомий старший брат і моя залізна леді за новорічним столом. За наше щастя. І за символічну сім'ю. Взагалі не прийде. Мабуть, вже ні. Як це? Що означає «мабуть, ні»? Ти влаштувала вечірку. Ми вдома у Корая. І Емір не прийде? У новорічну ніч? Джансу, скажи, ти його десь тут бачиш? Бо я не бачу. Задрала. Нам треба знайти закуток і від усіх сховатися. Цікаво, твій тато такий же спритний, як і ти. Thank you.
Ну, Бахар, прошу, ходімо зі мною. Будь ласка, Санем. Ти змушуєш пана Юнала чекати. Я хочу вам допомогти. Санем, прошу тебе. Іди. Куди міг піти Біленд? Ну, Бахар, чим я можу допомогти? Санем. Просто йди. Рай тут. Хто тут? Я кажу, що Сехер наче знала. Феріха ще немає 12-ї, а наші вже сплять. Закінчилася наша новорічна ніч. Завтра щось зміниться? Нічого. Не знаю, що буде завтра, та зараз хочеться свята. У мене для тебе сюрприз, чекай. Що це? Сехер тримає у холодильнику. Я чула, як вони з Мехметом говорили про це. Феріха, скуштуємо, а? Ох, ох. Тітка прокинеться і влаштує тобі свято. Як прокинеться, хай робить, що хоче. Феріха, вийпиймо разочок, можна. Коли ще нам з тобою випаде нагода, а? Я буду винна, добре? Ну, давай. Що ти робиш? Покинь, тут потрібен штопор. А. Добре, тоді зараз знайдемо штопор. Я швиденько візьму і прийду. Привіт. А нам потрібен штопор. Thank you.
Це небагато? Добре, я вип'ю. Їй-богу, я не розсердилася на тебе. Я про білявку. Усе, що вона наговорила, мене зовсім не хвилює. А мене хвилює. Гюльсу, усе, що вона говорила, гидко. Багато у чому вона права. Я з провінції. Це Лючка. Гюльсун. А? Мені здається, ти справді випала зайвого. Чесно? І мені. Я п'ю лише раз на рік. Точніше, уперше за 20 років. Сільська красуня. Хіба не можна? О, Боже. Гюльсун у мене. Здається, вона вперше п'є. Що вона робить у тебе? Розмовляє з Кораєм. А, тітка прокинеться, дасть їй балачки. Фейерверк. Щастя тобі. Щастя. Як захотіти його всім серцем, воно прийде.
Гюльсун, ти така особлива дівчина. Справжня. Зворушлива. Кораю, мені погано. Зараз. Мене зараз знудить. Добре, я проведу тебе у ванну. Вставай. Ходімо назад. Мені тут добре. Прохолодно. Навіщо? Тобі не обов'язково бути зі мною. Те, що ти усе знаєш, нічого не може змінити. Я розумію, що ти хочеш полегшити муки совісті. Скажи Гюльсун, щоб поверталась додому. Корай!